Загиблим бійцям АТО присвятили всеукраїнські турніри з рукопашного бою серед юнаків. За першість у столиці змагалися сотні спортсменів із 15 регіонів України. Що отримують переможці, розкаже Анастасія Старовойт. Розминка, відпрацювання прийомів і готовність зустрітися у двобої з суперником. Понад 400 юних спортсменів з усієї країни чекають на початок всеукраїнського турніру з рукопашного бою. Другий рік поспіль він присвячений пам'яті загиблих воїнів АТО. На сьогоднішній день в Україні якось стає на другий план війна, яка в дійсності йде, і про неї потрібно пам'ятати постійно. І потрібно пам'ятати про тих людей, які віддали своє життя за це. Серед учасників турніру – діти загиблих військовослужбовців. Шестирічний Максим приїхав перемагати, показує нам свій коронний прийом і пильно стежить за суперниками. Малыш, який ходив першим, коли флаг, там такий перший пацан прийшов, це я, він, це мій суперник. Шанси перемогти у всіх однакові. Кожен з учасників змагається у своїй категорії. Турнір проходить в возрастних категоріях 10-11, 12-13 і 14-15 років. Соревнування проводяться по двом направленням – легкий і дозірований контакт. У кожного учасника для того, щоб стати побідителем, буде около 4 поєдинків. Зі свого першого поєдинку Микита вийшов переможцем. Каже, присвячує свій бій воїнам АТО. Вірить у свої сили і понад усе хоче стати чемпіоном, адже багато працював задля цього. Дуже складні були тренування. Кожен день по утрам бігали, тренувалися к чемпіонату України. А ось цей борець переміг суперника просто одним ударом. Каже, його сили, як у всіх, просто вчителів більше. У мене дідусь раніше в поліції, так він працював, а папа теж рукопашним боєм раніше працював. Так я у них вчуся. І у тренера теж. На додачу показує свій секретний прийом. Я іноді отак беру, пугаю, а він подумає, що я на нього нападаю, на встречного, а я його з руки після ноги вдарю. Та головне, за словами організаторів, показати юним спортсменам, що вони можуть стати гідною зміною захисників України. Найкраще – це показувати дітям, що правоохоронителі стоять перед ними, що правоохоронителі рядом з ними, що вони можуть спокійно йти служити, що це не щось абстрактне в телевізорі. Близько 20 переможців у кожній категорії стануть кандидатами до національної збірної та представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь. Новини. Телеканал «Інтер».